Селям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 3 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости сегодняшнего дня. Давайте традиционно подключим к нашему эфиру сейчас журналиста Романа Спиридонова, который с нами сейчас на прямой связи из Ньюзрума. Он готов рассказать то, о чем планирует говорить в вечерних выпусках «Заман». Рома, привет, мы слушаем тебя. Я понимаю, мы попробуем устранить эти технические неполадки и связать нашего журналиста Романа Спиридонова. Мы будем сегодня говорить о таких темах. Генеральная ассамблея ООН в ближайшее время рассмотрит обновленный проект резолюции о ситуации с правами человека в оккупированном Крыму. Об этом заявила первый заместитель министра иностранных дел Украины Эмине Джипар. Среди ключевых элементов, которые будут в новой резолюции, это пытки, принудительный призыв крымчан в российскую армию, преследование СМИ, репрессии против Меджлиса и православной церкви Украины. Эмине Джипар добавила, что ООН 3 ноября провела онлайн-конференцию по ситуации с правами человека в оккупированном Крыму. Участвовали дипломаты из ведущих международных организаций в Нью-Йорке, Женеве, Вене, Страсбурге и Киеве. Появились подробности вчерашних задержаний журналистов крымских во время суда над так называемой красногвардейской группой. И появились комментарии адвокатов, которые не могли попасть своим подзащитным. Они это назвали попытками запугать крымских татар и заявили о бессмысленности таких попыток. Адвокаты, комментируя вчерашнее задержание 2 журналистов и 1 активиста Крымской солидарности на пикете у гарнизонного военного суда в оккупированном Симферополе, так оценили эту ситуацию. Напомню, что, еще раз повторю, что там крымские татары ожидали приговор фигурантам красногвардейской группы по так называемому делу о терроризме. Задержанных Велена Тимирьянова, Аблямита Зиядинова и Ирфана Бекирова оккупационные полицейские обвинили в нарушении правил организации проведения митингов. Но протоколы были составленными с нарушениями, и даже оккупационный суд, куда привезли оккупационные полицейские задержанных журналистов, не стал рассматривать эти протоколы и отправил их назад для исправления ошибок. А сейчас и Велен Тимирьянов, и Аблямит Зиядинов, и Ирфан Бекиров на свободе. Будут ли полицейские оккупационные продолжать преследование адвокатам, неизвестно. Но были прецеденты, когда они преследовали за одиночные пикеты родственников осуждаемых российскими судами по сфальсифицированным обвинениям в терроризме, когда матери выходили на одиночные пикеты, против них составлялись административные протоколы, и уже были случаи, когда оккупационные суды эти протоколы полицейским возвращали, те их снова переделывали, их опять возвращали, и в итоге эти дела разваливались. Будем говорить, конечно же, и о ситуации с коронавирусом. Украина пересекла уже отметку в 9,5 тысяч больных коронавирусом. В сутки умерли 199 больных. Это 2 новых рекорда, неутешительных рекорда, и министр здравоохранения Максим Степанов допустил введение в Украине карантинного выходного дня. Это означает закрытие большинства магазинов в субботу и воскресенье. Также не будут работать рестораны, будет только лишь возможность заказывать еду на вынос. Степанов также добавил, что пока речь не идет о введении комендантского часа, потому что для этого нужно ввести чрезвычайное положение в стране, а оно вводится СНБО, указом президента и Верховной Рады. И как сегодня на заседании Кабинета министров заявил премьер-министр Украины Денис Шмыгаль, правительство не планирует вводить тотальный локдаун по всей территории Украины, но усилит карантин, если ситуация с распространением коронавируса ухудшится. Вот о том, какая ситуация с коронавирусом на оккупированном полуострове, мы тоже об этом будем говорить, расскажем подробнее. Вот такие темы, о которых мы сегодня будем говорить в наших выпусках. В 19:00 на украинском языке и в 21:00 на крымско-татарском. Гульсум.
Чохсагул Роман. Это был наш журналист Роман Спиридонов из Ньюзрума. Не пропустите вечерние выпуски новостей на украинском языке с Урьенией Ситумеровой и на крымско-татарском языке с Шевкетом Наматулаевым. Присоединяйтесь к нашему эфиру. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводят номер телефона +38 073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу. Можете присоединяться к нам по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. Ну а мы начинаем наш эфир с таких новостей. Защитники крымчан, осужденных российским судом в рамках красногвардейского дела Хизбут Тахрир, будут подавать апелляцию, в дальнейшем обращаться в международные инстанции. Об этом сообщил адвокат Эдем Семедляев. Напомню, ранее Южный окружной военный суд в российском Ростове-на-Дону вынес крымским татарам приговор, суммарно их осудив на 42 года лишения свободы. Давайте посмотрим материал, который подготовил мой коллега. У 44-му призначили зрадниками, тепер призначають терористами. В таких футболках та з посмішками на обличчях слухали вирок Рустем Емірусіїнов, Арсен Абхаїров та Ескендер Абдулганієв. Ростовський конвоєр політичних судилищ відправив їх до колонії суворого режиму сумарно на 42 роки. Адвокати працювали в залі суду та дистанційно з Сімферополя. Кажуть, драконівські вироки чоловіків не лякають, а поки захисники працюватимуть над оскарженням. Может быть, кто-то ошибочно думает, что сегодня наш народ проиграл, что адвокаты проиграли, Джемат проиграл. Это не так. Да, мы говорим, что эти дела оцениваются не по бумагам, которые называются приговорами и в которых вписывают лишение свободы и так далее. Это оценивается стойкостью тех, кто находится сегодня в неволе. Это оценивается тем, насколько люди готовы поддерживать и приезжают, поддерживают, тратя свое время, да, тратя свое здоровье, можно сказать, за сотни километров приезжая сюда. Сегодня каждый увидел, что государство очередной раз закрепило те преступления и то преследование, которое проводит уже на протяжении, наверное, 6 лет в отношении крымских татар. Родичів бранців вирок російського суду не дивує. Вони впевнені, що врешті справедливість переможе і невинні люди опиняться на волі. Мы этого и ожидали, потому что от них больше нечего ожидать. Вот. И иншаллах, сроки, мы знаем, да, кто назначает сроки. Это не они, да, это все зависит от создателя нашего. И иншаллах, в ближайшее время они выйдут на свободу. Підтримати бранців приїхав і український консул у Ростові Юрій Довгуль. Він нагадав, що незаконно засуджені є громадянами України, тому держава захищатиме їх права. Пока они находятся в нашем консульском округе, мы планируем продолжать их поддерживать, посещать, оказывать материальную помощь, работать с адвокатами. Поэтому стараемся делать то, что от нас зависит. Півсотні людей чекали результату судилища під стінами Южного окружного військового суду. Але значно більше не змогли приїхати через перешкоди окупантів. Близько 200 кримських татар, які організовано їхали до російського Ростова, заблокували на Керченському мосту. Майже всю ніч людей тримали просто неба на холоді. Окупаційні поліцейські посилались на нові правила проїзду, але жодних документальних підтверджень навести не змогли. Ну, по национальному признаку всех собрали, я смотрю здесь. Ну а с чем это связано? А как? Я ничего не позволяю. Мы позволяем, оно видно так, смотрите. Не надо. Так, а что смотреть? Понимаете, говорю, какая мне команда? Оно на так и выполняю. Я человек небольшой. Понимаете? К кому обращаться? Окупанти свідомо тягнули час, кажуть затримані. Кожного окремо викликали на розмову та переписували документи. Тим часом машини інших людей ніхто так ретельно не доглядав. Завели меня в комнату и якобы вели какой-то то ли допрос, то ли что, я не знаю. У него был в руках мой паспорт, он прекрасно мог читать с него и видеть, но он просил меня продиктовать зачем-то, ссылаясь на то, что у него нет очков, что он их забыл и плохо видит. Но это как бы явно видно, что они оттягивают время, я не знаю, они тянут просто время, показывают какие-то ориентировки, спрашивают, где я учусь, зачем я учусь.
Після 10 годин утримання кримські татари вимушені були повернутися. Зранку вони приєдналися до протесту під військовим гарнізонним судом окупованого Сімферополя. Там на знак солідарності з бранцями люди вдягли білі накидки з їх портретами та підписом за читання книг «Тюрма». Протест під судом не сподобався окупаційним поліціянтам. Еще раз повторюсь, я требую, чтобы вы покинули данное место и не организовывали скопление граждан. Погрозами не обмежились. 3 журналістів видання «Грані.ру» та «Кримської солідарності» силовики забрали до відділку буцімто, щоб встановити особу. Самі документів не показали та посадили затриманих до автівки. Потім стало відомо, що чоловіків відвезли до окупаційного суду і звинуватили у порушенні встановленого порядку проведення зібрань та мітингів. Втім, усі ці перешкоди з боку окупаційної влади тільки мотивують кримських татар, каже адвокат Еміль Курбедінов. Это чисто силовые решения в отношении народа. Вот, они только укрепляют, да, укрепляют как защитников и укрепляют сам народ, да, в этой мирной борьбе. Ничего, кроме проигрыша спецслужбам и власти, это не принесет. Вот, это не принесет однозначно. Так уже было много раз. Наш народ это проходил много раз. Вот, мы слышали это много раз. И, как говорится, конец у этой веревочки один. Да, здесь выиграет только народ. Ескендера Абдулганієва окупанти засудили до 12 років, Арсена Абхаїрова – до 13, а Рустема Емір-Осіїнова – до 17 років колонії суворого режиму. Чоловіків затримали 14 лютого минулого року. Їх звинуватили у тероризмі та участі у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Владислав Стужук, Заман, АТР. Включаємо к нашому ефіру директора Інституту світової політики Євгена Магду. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, вітаю вас. Вітаю вас, добрый день. Добрый день. Давайте подключим еще к нашей беседе Крым адвоката Эдема Семидляева, который нас должен слышать. Эдемага, селям алейкум. Алейкум селям. Эдемага, начнем с вас. Насколько для вас было ожидаемым решение суда в российском Ростове-на-Дону? Ну, из практики по данной категории дел, конечно, все приговоры с обвинительным уклоном, сроки тоже предположительные, потому что прокурор просил ориентировочно эти сроки. Единственное, суд дал на несколько лет, там, по году, по 2, меньше, чем просил прокурор. Какие факты несостоятельности этого судебного заседания, судебного процесса вы бы отметили? Ну, несостоятельность в чем? Это обвинение в терроризме. Терроризм такой, где нет оружия, где нет взрывчаток, где нет потерпевших лиц, где нету хоть что-либо напоминающее о терроризме. А есть только книжки, есть только аудиозапись разговоров о политике и на религиозные темы. Есть псевдоэксперты, так мы их называем, и есть секретные свидетели. Пане Евгене, мы видим, как сегодня оккупационные власти по указу Кремля выносят ужасные былинные сроки для крымских татар. Что сегодня может делать руководство Украины в направлении освобождения и защиты прав крымских татар, граждан України на території полуострова? Ну, по-перше, ми бачили, що був український консул, і це добре, тому що у всякому разі наші співгромадяни не повинні вважати, що їх залишають без допомоги. Тобто зрозуміло, що можливості для дій офіційної влади на території Криму достатньо обмежені, але треба робити все, що можливо, і в даному випадку це постійно піднімати це питання на всіх міжнародних майданчиках, де це тільки на сьогоднішній момент є можливим. Тобто про це Україна має говорити і на рівні Генеральної асамблеї ООН, і на рівні ОБСЄ, і на рівні чорноморських контактів. Чому? Тому що Росія взагалі з літа цього року взяла курс на те, що норми її внутрішнього права будуть вищими
за норми міжнародного права. Мгм. І відповідно, ну скажімо, реальної можливості здійснити якийсь тиск, будемо об'єктивні, Україна не має. Тобто це має бути тиск міжнародної спільноти. Вже під час нещодавнього візиту Володимира Зеленського до Туреччини відзначалось, що офіційна Анкара дуже допомагає Україні в цьому питанні. Звичайно, що це питання, і я думаю, що це Україна має піднімати відповідні питання, оскільки нашим співгромадянам фактично інкримінують тероризм на релігійному ґрунті. Україна має більш активно звертатися до мусульманських країн, адже це надзвичайно потужна сила в сучасному світі. Я вважаю, що було б доцільно, наприклад, українському МЗС провести зустріч з усіма представниками мусульманських країн, які акредитовані в Києві, і розповісти їм про переслідування кримських татар на території окупованого півострова. Це на сьогоднішній момент, я вважаю, найбільш ефективний засіб, який, тобто, зрозуміло, що в прямому тиску Київ на сьогоднішній момент має обмежене коло можливостей, але ж є і міжнародна спільнота, її треба активніше залучати в цьому питанні. Эдемага, вот как вы видите эту ситуацию сегодня? Насколько вы ощущаете поддержку от официального Киева? Достаточно ли, по вашим оценкам, сегодня делается на материковой части Украины? Ну, эту поддержку, конечно, мы ощущаем. Как сказал коллега, это и участие консула, и поддержка финансовая семей, и те ноты протеста, которые МЗС после приговора уже опубликовала. Ну, нет предела совершенства, и, конечно же, государство должно думать еще какие-то механизмы, каким образом воздействовать на то, чтобы крымских татар, граждан Украины не притесняли, не подвергали их уголовной ответственности и не давали вот такого рода драконовские сроки. Что сейчас известно по задержанным еще вчера активистам крымской солидарности, которые вышли на акцию поддержки политическим заключенным? Ну, вчера была новость, что Центральный суд города Симферополя отказал в принятии материалов дела, соответственно, вернул все материалы в отделение полиции. И сейчас сотрудники полиции, я думаю, будут пытаться исправить те ошибки, которые допустили при составлении административного протокола. Если им это удастся, то они повторно направят материалы в суд, и ребят уже вызовут по повестке в суд. На сегодняшний день они свободны, они находятся дома, к ним пока что никаких претензий со стороны государства нет. Çok sağ olun, Эдемага. Это был адвокат Эдем Семедляев с нами на прямой связи из временно оккупированного Крыма. Тешекурлер. Пане Евгене, как вы считаете, вот сейчас очень активно обсуждается вопрос создания платформы по деоккупации полуострова. Вот в частности, недавно в Министерстве иностранных дел Украины сообщили, что министр иностранных дел Дмитрий Кулеба поговорил насчет платформы по деоккупации полуострова со своим французским коллегой. Давайте послушаем для начала сообщение Министерства иностранных дел и продолжим. Дмитро Кулеба повідомив французькому колезі про ініціативу створення Кримської платформи – міжнародного формату, який консолідує зусилля міжнародної спільноти щодо деокупації Криму, захисту прав людини в умовах тимчасової російської окупації. Ледріан висловив подяку за запрошення і запевнив, що принципова позиція Франції щодо невизнання спроби анексії Криму триватиме, як і відповідна політика обмежувальних заходів щодо Росії. У зв'язку з цим французька сторона розгляне інформацію про запуск Кримської платформи, наголосив Ледріан. Можно ли в рамках Крымской платформы, по-вашему, обсуждать гуманитарные вопросы, в том числе и освобождение политических заключенных? Ви знаєте, шановна Гульсум, от я подумав, саме словосполучення «Кримська платформа» особисто мені нагадує
спорудження платформи в бурхливому зимовому Чорному морі. Тобто, очевидно, що це має бути достатньо чітко продумана структура. Мгм. Я з одного боку відчуваю певний скепсис з приводу того, що старт Кримської платформи з так званого Кримського саміту запланований на, очевидно, на зиму, весну наступного року. А з іншого, я розумію, що в сьогоднішньому бурхливому світі, і про це треба говорити відверто, не бракує різних проблем. І почати непідготовлено для України може бути помилкою. Тобто ми маємо бути налаштовані на достатньо тривалу боротьбу за повернення Криму під українську юрисдикцію. Треба розуміти, що наш супротивник достатньо впливовий, достатньо добре озброєний і має досвід різноманітного протистояння. І має, до речі, досвід різних контактів всередині західного світу. Це, я думаю, ні для кого не секрет. Тому говорити можна про те, про що Україна наперед погодиться з представниками інших держав, які будуть представлені в Кримській платформі. Я вже, здається, говорив, що, на мою думку, це в першу чергу мають бути країни Чорного моря, і, відповідно, тут зараз триває боротьба за головування в організації Чорноморської економічної співпраці, де на роль голови претендує фактично вперше в історії незалежної України український представник, нинішній заступник міністра закордонних справ Василь Боднар. Мгм. Це, очевидно, і країни НАТО, тому що Чорне море і Середземне море – це, серед іншого, і південний фланг НАТО, і, відповідно, є інтерес в стабільності Чорноморського регіону не лише в Україні, і не лише в Грузії, яка теж частина території якої окупована, і не лише у Молдови, частина території якої на сьогоднішній момент Кишинево не підконтрольна, але і у Румунії, у Болгарії, власне, у Туреччини. І це, мабуть, країни мусульманського світу, те, про що я вже говорив. То есть вы видите Тому такой широкий формат этой платформы? Ну, ми, повторюсь, споруджуємо платформу в бурхливому морі. Тобто вона має бути достатньо масштабною і достатньо стійкою. Добитися цього масштабу і цієї стійкості можна за рахунок залучення різних партнерів. І якщо Україна, наприклад, зможе долучити до цієї платформи країни Перської затоки, для прикладу, чи Індонезію, для прикладу, як країни з суттєвим впливом в ісламському світі, ми матимемо, на мою думку, суттєву перевагу. А что мы получим, кроме выражения обеспокоенности в рамках этой платформы? Ви знаєте, це залежить від ступеня солідарності, який можливий для різних держав. Ми, я думаю, маємо бути свідомі того, що українські проблеми замість України ніхто вирішувати не буде. Безусловно. Але якщо ми пригадаємо ситуацію, яка складалася в роки Холодної війни у відносинах між Радянським Союзом і Сполученими Штатами, то люди, яких називали в'язнями совісті, які були ув'язнені через свої власне релігійні переконання, вони ставали об'єктами підвищеної уваги з боку Вашингтону і відповідного дипломатичного тиску. Будемо знову-таки свідомі того, що нинішня Росія є лише блідою копією колишнього Радянського Союзу, і хоча вона намагається десь діяти в тому форматі, в якому діяв тодішній міністр закордонних справ Радянського Союзу Андрій Громико, якого називали на Заході «Містер Ні», але все ж таки Росія в цьому сенсі набагато слабша і набагато більш залежна від західного світу. Це є до того, що і Сполучені Штати залучити до роботи Кримської платформи нам абсолютно необхідно, незалежно, до речі, від підсумку президентських виборів в Сполучених Штатах, за якими ми всі від учора спостерігаємо.
Предлагаю присоединить к нашей беседе сейчас координатора гражданской организации «Крым-СОС» Ольгу Куришко, которая с нами на прямой связи. Пані Ольга, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Вчера мы видели, как в очередной раз вынесли ужасные сроки крымским татарам. Драконовскими назвали в крымской солидарности эти сроки. Что может делать сегодня на материковой части Украины правозащитное движение? Знаєте, це таке питання, яке цікавить усіх, оскільки ми самі для себе намагаємося зрозуміти, що ми ще можемо зробити для того, щоб надати хоч якийсь захист або підтримку тим людям, які переслідуються в Криму. Якщо говорити більш конкретні пропозиції, то це має бути постійна стійка позиція на міжнародному рівні від органів державної влади. Міністерство закордонних справ вже зробило негайну заяву з приводу цих вироків, які були оприлюднені. По-друге, це все ж має бути прийнятий закон, який гарантує захист і якісь пільги для членів родин політв'язнів і, власне кажучи, для тих осіб, які незаконно утримуються або на окупованій території, або на території Російської Федерації. Також це має бути постійна інформаційна підтримка не тільки з боку правозахисників або міжнародних партнерів, а і, наприклад, в українських засобах масової інформації, власне, до чого і ви долучаєтеся, за що ми вам дуже вдячні. Це має бути широка поінформованість про те, що саме відбувається у Криму. Как вы считаете, в рамках Крымской платформы, которую инициировал президент Украины, можно ли решать вопросы, гуманитарные вопросы освобождения политических заключенных? Как вы это видите? Я вважаю, що це питання має обов'язково бути в рамках роботи цієї платформи, оскільки питання незаконних затримань, політичних переслідувань, які відбуваються на території Криму, вони мають бути у топі тих питань, які будуть обговорюватися, і, напевно, вони мають бути обмін або негайне звільнення цих людей має бути однією із умов можливого, наприклад, спілкування з Російською Федерацією. Но мы ведь сами понимаем, что Российская Федерация не примет участие в данной платформе, и она постоянно об этом говорит. З одного боку так, але з іншого боку це буде одна із, можливо, перших таких спроб залучити велику кількість іноземних партнерів до вирішення кримського питання, питання деокупації і питання звільнення цих заручників і людей, які там утримуються, воно все одно має бути постійно на розгляді цієї платформи. Можливо, це питання може виникати, якщо, наприклад, Російська Федерація не візьме участь і всіляко буде проти свого залучення до цієї платформи, можливо, вже на інших платформах за участі цих представників, які будуть приймати участь в нашій кримській платформі, це питання все ж буде розглянуто. Дуже дякую вам, пані Ольга. Ольга Куришко, координаторка громадської організації «Крым-СОС», була з нами на прямому зв'язку. Пане Евгене, действительно, многие политики, эксперты, с которыми мы разговариваем, и спрашиваем, а в чем, собственно, заключается, будет заключаться функция крымской платформы, они говорят, что, возможно, вот группа стран, которая соберется в рамках этой платформы, разработает механизмы давления на Российскую Федерацию, тем самым может вынудить сесть ее за стол переговоров, возможно, разработает санкционное давление в отношении России. Вот как вы считаете, стоит ли нам рассчитывать на то, что страны-участники в рамках этой платформы будут разрабатывать эти механизмы и будут готовы вводить более радикальные санкции? Потому что если говорить о европейских странах, мы видим очень часто, что когда встает вопрос выбора между экономических выгод и гуманитарных ценностей, к сожалению, зачастую выбирают экономические выгоды. Перш ніж відповісти на ваше запитання, я поділюсь з глядачами АТР власним спостереженням. Воно не надто свіже, але залишається, на жаль, актуальним. Президент Росії, пан Путін, пропонує лідерам низки країн Європейського Союзу фактично хабаря. Дуже простого хабаря. З одного боку, він говорить про готовність постачати до старого світу енергоресурси за, скажімо, передбачуваною ціною і минуючи
країни-транзитери, тому до Nord Stream 1 намагаються за будь-яку ціну запустити Nord Stream 2, якому тепер теж приділяють активну увагу Сполучені Штати. З іншого боку, це вже не публічний, я думаю, характер пропозицій. Путін наголошує на тому, що Росія готова купувати високотехнологічні європейські товари. Тобто товари з значною доданою вартістю. Тобто створювати фактично економічне зростання. Зараз особливо на тлі пандемії, на тлі економічної стагнації, повірте, будь-який лідер країни і Європейського Союзу, і інших, він, даруйте за таке порівняння, він душу дияволу продасть за зростання в 1% валового внутрішнього продукту країни. Бо це добробут його громадян, його співгромадян, які його обирали. І відповідно, тобто Путін в цих питаннях дуже вправно маніпулює. Це треба розуміти. Я це до чого це навів? Приклад. До того, що ми, по-перше, маємо розуміти, що санкції проти Росії є комплексними, вони нагадують такий пиріг з кількох шарів, який, в принципі, перемащений десь якимись все-таки думками, ну знаєте, не тільки здоровим глуздом, але й питаннями людської солідарності з жертвами несправедливих переслідувань. Це по-перше. По-друге, якщо Україна сама не буде пропонувати певний механізм, то, повторюсь, ніхто за нас ці питання вирішувати не стане. Ну, це немає альтруїзму як такого в світовій політиці. Ніхто не буде підходити і казати: хлопці і дівчата з України, от ви такі чудові, от у вас вкрали Крим, у вас розпалили вогнище війни на Донбасі, ну ми вам вирішили допомогти. Ні. Рахуються з тими, хто сильний, рахуються з тими, хто спроможний відстоювати власну позицію. І приклад цього, наприклад, свіжий, це звільнення Віталія Марківа в Італії. Тому що за нього Україна постійно боролася. Тому що вона показувала, що вона бореться за нього. От так, розуміючи всі складнощі, треба боротися і за тих кримських татар, і не лише кримських татар, за тих мешканців Криму, яких піддають российские оккупанты политичным репрессиям. Ну вот мы уже несколько дней общаемся с Крымом, в том числе вот вчера говорили с главой Центральной избирательной комиссии Курултая крымских татар Заиром Смедляк, который выразил свою обеспокоенность в связи с тем, что происходит сегодня на материковой части Украины вокруг решения Конституционного суда Украины. Вот то, что сейчас происходит с КСУ, фактическое разрушение антикоррупционной инфраструктуры, которая идет в нашей стране, не дискредитирует ли нас руководство Украины в глазах крымчан, в глазах граждан Украины на территории оккупированного Крыма, которые ждут, что Украина делает все, что в ее силах в направлении освобождения полуострова? Ви знаєте, шановна Гульсум, рішення бувають в демократичній країні різними. Я не збираюся відбілювати рішення Конституційного суду, яке завдало удару по антикорупційній інфраструктурі. Але і пропозиція президента, на мою думку, просто законопроектом про відновлення довіри до конституційного судочинства знести весь Конституційний суд просто до фундаменту, вона теж не краща. Вона так само в Європейському Союзі вже сьогодні депутати від Європарламенту, які є друзями України, почали говорити про те, що це неприйнятний сценарій. Повторюсь, ми не можемо в цьому сенсі очікувати якоїсь, просто сидіти склавши руки і очікувати чи то допомоги, чи поради з боку наших західних партнерів, там, Європейського Союзу, Сполучених Штатів, з боку Туреччини. Немає значення, кого ми в даному випадку назвемо нашим партнером, нашим союзником. Це наші проблеми, які нам необхідно вирішувати.
Тобто, от на цьому тижні Верховна Рада повинна продемонструвати наявність своєї політичної волі для розв'язання цієї кризи. Тому що інакше ми просто, дійсно, ви праві, ми поставимо під питання власну спроможність як демократичної держави. Давайте подробнее остановимся на этой теме. В Конституционном суде зарегистрировали заявление народных депутатов с призывом к судьям добровольно сложить полномочия. Как известно, сегодня утром в суд передали заявление, которое подписали 226 народных депутатов Украины. Давайте послушаем Давида Арахамию. Це політична заява, яка спрямована на те, щоб закликати суддів, 11 суддів, не всіх, я підкреслюю, є судді, які не голосували за це рішення про скасування дуже важливої антикорупційної реформи, зокрема електронного декларування. І для того, щоб вони зрозуміли, що немає, народні депутати – це делеговані суспільством суб'єкти законодавчої ініціативи, то немає довіри після таких рішень до цих суддів і закликаємо їх скласти свої повноваження добровільно. Секретарь Совета национальной безопасности и обороны Алексей Данилов призывает главу Конституционного суда Александра Тупицкого подать в отставку и готовиться отвечать в суде. Об этом он сообщил на своей странице в Facebook. Припиніть шантажувати країну. Не варто керуватися принципом, що замовлення вітчизняних олігархів та іноземних спонсорів має бути відпрацьоване в будь-якому разі. Це шлях до прірви. Ростов не гумовий і власні маєтки через кордон перевести не вдасться. Збережіть залишки честі і подайте у відставку. Напомню, ранее глава КСУ заявил, что в случае одномоментной смены состава КСУ у облсоветов появляется возможность голосовать за отсоединение региона. До чого веде одномоментна зміна складу Конституційного суду? Мудрий конституцієдавець поступово набирає суддів, щоб Конституційний суд України не припиняв свою діяльність. Це важливо, тому що якщо в один момент Конституційний суд буде недієздатним і не буде виконувати свої обов'язки, то в Україні це може призвести до порушення територіальної цілісності. Давайте подключим к нашей беседе сейчас народного депутата Украины Наталью Пипа, которая с нами сейчас на прямой связи. Пани Наталья, витаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Все то, что происходит сегодня вокруг решения Конституционного суда, которое фактически разрушает антикоррупционную инфраструктуру, можно ли назвать конституционным переворотом? Це точно можна назвати політичною конституційною кризою. Насправді все залежить від того, як спрацює Рада. І я знаю, що ми вже подали законопроект, який дасть можливість зберегти Конституційний суд і унеможливити, заблокувати роботу цього Конституційного суду, доки не будуть поступово змінені ці, власне, 11, які винесли вирок для українців неправильний, поступово їх заміняти. Тобто це і унеможливить те, що говорить пан Тупицький про те, що облради будуть виносити самі рішення, і в принципі збереже можливість правової держави в Україні. Ми говоримо про те, що кворум суддів, який є сьогодні 12, збільшити до 17. Зараз весь суд ще не укомплектований, і відповідно зібрати кворум 17 осіб буде неможливо. Тому саме такий Конституційний суд не зможе працювати і виносити питання чи до земельної реформи, що вони вже готують, чи до мовного питання. Відповідно, ми розуміємо, що цей Конституційний суд, цих 11 суддів, зараз повністю під контролем Росії. І це те, що ми не можемо дозволяти роботу тих суддів, які не діють в інтересах держави України. Но этим законопроектом вы тоже блокируете работу Конституционного суда Украины. Насколько это правильно? И ведь это не решает все же корень проблемы, ведь судьи Конституционного суда остаются на местах. Міняє.
Це дає можливість, так як він не укомплектований, укомплектовувати новими людьми, і відповідно кворум буде творитися за іншими принципами. Відповідно, це не буде ці 11 суддів повністю не будуть мати таких великих повноважень в Конституційному суді України і поступово їх заміняти, додаючи нових членів. Тому відповідно таким чином і неможливлюється вплив Росії, і уможливлюється нормальна робота Конституційного суду України тоді, коли прийдуть судді, які реально будуть працювати або принаймні більше будуть працювати в інтересах українського народу. Пане Евгене, что скажете, насколько это на данном этапе наиболее вероятный и оптимальный вариант? Я от опустив одне питання, на жаль. А Верховна Рада розпочала якісь формальні рухи для того, щоб заповнити 2 місця зі своєї квоти? Адже 2 суддів можуть бути призначені саме за квотою українського парламенту. Вже є якісь зрушення в цьому питанні? Пані Наталь. Так, я знаю, що власне з Разумковим і координаційна рада вже це питання вирішила. Я не знаю остаточного рішення, бо в нас найбільше Ярослав Юрчишин з цим займається. Він вчора і виступав у Верховній Раді по цьому питанню. Тобто рухи точно ведуться, на якому етапі, то особисто я зможу сказати пізніше і точно можуть сказати мої колеги. Просто, як на мене, для мене є константою те, що просто повісити замок, кладку на Конституційний суд і написати «закрито» – це не вихід для правової держави, і, як на мене, це викличе таку саму реакцію, як спроба демонтажу антикорупційного законодавства. І очевидно, що, я особисто сподіваюся, що цього тижня Верховна Рада буде робити кроки для того, щоб почати відновлювати ту частину антикорупційного законодавства, яке рішення Конституційного суду фактично зачистило, скажімо так. Є ще один нюанс, останній, на який хочу звернути увагу. На жаль, антикорупційне законодавство, воно вставлялося в уже існуючу систему українського законодавства. І взагалі дуже прикро, що це вийшло недосконалим. Я думаю, що тут момент не лише момент був в формальному рішенні Конституційного суду, але скористалися цим представники саме ОПЗЖ і «За майбутнє». Вони ж, в принципі, не приховують, що вони роблять ставку на розхитування політичної кризи. Просто тут треба зразу прораховувати і можливі інші напрямки їхньої роботи не тільки в частині антикорупційного законодавства. Бо зараз у нас, коли голова НАЗК фактично виступає як рупор тиску на Конституційний суд, це, повірте, для багатьох європейських держав виглядає, скажімо так, щонайменше дивним. Пани Наталья, что мы можем сегодня сделать? Как мы можем еще находить другие выходы, чтобы каким-то образом разрешить этот политический кризис, в котором мы сегодня оказались? Ще є те, що ми повертаємо більшість норм цього антикорупційного законодавства іншими шляхами, тобто іншими законопроектами, в інші закони, норми, яка поверне декларування, поверне звітування і, звичайно, те, що найбільше суддям розходилося, власне, безпосередньо їхнє декларування. Тому це те, що шукає, зараз є велике обговорення, і мушу сказати, що цей саме законопроект, який запропонував «Голос», з кворумом найбільше підтримало і висловились про це і країни Євросоюзу, і висловилися і країни G8, що в даному випадку це добрий шлях до виходу з кризи. Я перед тим погоджуюсь повністю з попереднім спікером, який говорив, що нам можуть висловити підтримку чи не підтримку тільки тоді, коли ми самі будемо створювати, що саме ми хочемо робити, та не чекати, поки нам хтось збоку підкаже. Власне, оце і був шлях. Спершу вони стримано говорили, що, можливо, законопроект Зеленського не найгірший вихід, враховуючи, що Конституційний суд під впливом Росії, але багато хто був не готовий це висловлювати, бо розуміло, що це є підрив основ правової держави. Не можна просто так Конституційний суд взяти і виключити іншим законопроектом і набрати новий склад. А новий склад нам не підійде, ми знову його замінимо.
Тому, відповідно, цей вихід з цієї політичної кризи, що склалася, зараз виглядає найбільш притомним. І кажу, що він має два шляхи. Як направлений на роботу на Конституційного суду, заблокування саме цього складу Конституційного суду роботи, його поступова заміна, і друге – повернення норм антикорупційного законодавства. Всі відразу не вдасться норми поновити, бо деякі справді попали під пряму дію, але велику частину з того вдасться повернути, і це є шлях до виходу з цієї кризи. Правильно ли я понимаю, что также импонирует народным депутатам предложенный спикером Разумковым законопроект о возобновлении электронных декларирований? Ми разом з ним його розробляли, це проговорювалося, і це такий консолідований законопроект. Можу вам сказати, що насправді Рада, і, зокрема, спікер Разумков, зараз значно більше веде кроків до виходу з цієї політичної кризи, ніж Офіс президента. Веде комунікації і шукає зважене рішення. І знову ж таки, тут покаже знову силу парламентсько-президентської республіки. Сорвался у нас звонок, к сожалению. Наталія Піпа, народний депутат України, фракція «Голос», була з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, вернулась, насколько я понимаю. Пані Наталія, чуєте? Да, ми вас слушаємо. Оборвався. Я хотіла сказати ще два слова, що, власне, парламент, в якому є і монобільшість, і опозиція, допоможе вийти з цієї кризи, бо, власне, тут чути різних представників і різні позиції. І тоді знайдеться оце консенсусне рішення, яке допоможе Україні вийти з того, що утворилось. Нагадаю, що це рішення Конституційного суду, воно було відразу з рішенням окружного адміністративного суду Києва, і було 2 дні після місцевих виборів, що зрозуміло, що це була багатоходовка, яка довго готувалася, і точно з якої ми не йдемо шлях. Но так или иначе, мы ведь видим, что Конституционный суд Украины многое замыкает на себе, и даже если принять новый законопроект о возобновлении электронных деклараций, то опять какие-то народные депутаты, пусть то из ОПЗЖ, «За майбутнє» и так далее, могут подать представление в Конституционный суд Украины, и он может снова это отменить. Правильно я понимаю? Можуть, але ми маємо два запобіжники. Перше, це є час, він потребує знову подача, розгляд і так далі. І друге, Конституційний суд України в цьому складі вже ми зробимо все можливе, щоб він вже не діяв. Тобто буде, по-перше, швидше за все проголосований закон про зміну кворуму з 12 до 17, по-друге, буде поступова заміна суддів Конституційного суду, зокрема з включеннями ще 2 від подання Верховної Ради України. А какие нужно внести изменения в законодательство, чтобы выбирать качественных судей и функционирование в дальнейшем суда Конституционного было открытым и прозрачным? Це насправді і найкраще питання в цьому всьому, тому що якби ми мали заміну ще тоді судової реформи ще про попередньому скликанні парламенту, ми б зараз не мали цієї кризи. Судова реформа не була проведена, і відповідно ми зайшли в цю кризу Конституційного суду України. Відповідно, «Голос», зокрема, ще рік тому зареєстрував законопроект, який сказали, що він тоді не на часі, і в ньому є багато запобіжників по підбору суддів Конституційного суду, про ведення суддями практики, і, зокрема, про суддів, які готові декларувати своє майно і статки і доходи, і які не готові. Це дуже серйозний показник, бо будь-який чиновник, суддя чи депутат, який боїться декларувати свої статки, говорить про те, що я їх заробив нечесно і я не готовий їх показувати. Ми всі, як держава, маємо зробити все можливе, щоб такі до влади ні до судової, ні до виконавчої, ні законодавчої не попадали. А як це обезпечить? Як громадськість. Прошу? А як це обезпечить? Власне, цей законопроект «Голосу» в цьому передбачає оці моменти, що саме. Можна, якби кажу, колега Ярослав Юрчишин, зокрема, був теж основним, хто розробляв цей законопроект, то там це його можна розпитати деталі. Дуже дякую вам, пані Наталія. Наталія Піпа, народний депутат України, фракція «Голос», була з нами на прямому зв'язку. Пане Евгене, вот те меры, которые сегодня предлагают народные депутаты из фракции «Голос», вот тот законопроект, который предлагает спикер Верховной Рады Дмитрий Разумков, они могут разрешить политический кризис, по-вашему, глобально? Они решат вопросы, которые сегодня возникли? По-перше, треба розуміння, що в такий спосіб грати не
шашки Авчапаєва, в такий спосіб вирішити конституційно-політичну чи політично-правову кризу неможливо. Тобто треба рухатись, і я думаю, що тут якраз ми бачимо і серед іншого і політичний інтерес Дмитра Разумкова, який в такий спосіб напрацьовує власний капітал. Політичний капітал я маю на увазі. Він минулого тижня якраз не був присутній в Україні, коли нас Володимир Зеленський робив ці гучні заяви і запропонував цей законопроект. Якраз Разумков тоді був в Німеччині з візитом. Я не брав участь в засіданні РНБО, справа не в тому. Дивіться, от ми говоримо про джерела формування Конституційного суду. Як на мене, помилка Зеленського і його офісу полягає в тому, він каже, ми там всіх виженемо, і зразу у багатьох експертів, і я не є виключенням, зразу постає питання. Законодавство передбачає, що 6 кандидатур вносить президент, 6 Верховна Рада і 6 з'їзд суддів. Тобто при кворумі в 10 людей, ми зараз це бачили, чи якщо 18, то буде кворум 2/3, 12 суддів. Тобто Володимир Зеленський може фактично одноособово за допомогою монобільшості, якщо вона існує, тут є ще таке питання, забезпечити собі підтримку Конституційного суду. Це багатьох людей лякає. Ми не почули жодного прізвища умовного потужного конституціоналіста X, з яким зустрівся публічно Зеленський і показав, що він внесе цю людину в перспективі колись як кандидатуру судді Конституційного суду. Адже повноваження Тупицького, якщо його вносив ще Янукович, вони в осяжній перспективі закінчаться, бо 9 років і повторно бути суддею Конституційного суду не можна. Далі, дивіться, ще момент. У нас, я вже не кажу, скільки у нас в країні юридичних факультетів. Візьмемо тільки класичні національні університети. Але ж кожному з них, очевидно, є юридичний факультет, якщо це широкий, класичний університет національний. Якщо є юридичний факультет, то практично на 99% є кафедра конституційного права. Невже в країні, в 40-мільйонній країні немає 50 гідних претендентів для того, щоб проводити конкурс на роль суддів Конституційного суду? Ну, даруйте, я в це просто не вірю. Просто ми маємо тут справу, знаєте, є фраза радянського письменника Юліана Семенова: «Маленька брехня породжує велику недовіру». От весь цей хайп навколо Конституційного суду, він примушує дивитися більш уважно, знаєте, як кажуть, дивитися за руками. І я думаю, що роль в даному випадку парламенту дійсно є ключовою, тому що він повинен просто демонструвати, якою буде, бути символом того, що ми живемо в парламентсько-президентській республіці, а не навпаки. Давайте подключим к нашей беседе сейчас народного депутата Украины фракция «Европейская солидарность» Марию Ионову, которая нас слышит. Пани Мария, витаю вас. Доброго вечера. Доброго вечера. Какая сегодня позиция у Европейской солидарности? Готова ли Европейская солидарность поддержать законопроект Ярослава Юрчишина от фракции «Голос», или же вы все же привержены законопроекту Разумкова? Перше, знаєте, тут складна математика, тому що взагалі склад Конституційного суду України, він складається з 18 суддів. Але які там за рівними частинами призначає парламент, президент і всеукраїнський з'їзд суддів. Ми з вами знаємо, що зараз в складі Конституційного суду тільки 15. Тобто парламент не призначив 2 і президент одного. І коли ми говоримо про пропозиції, ми, скажімо так, не відкидаємо пропозицію «Голосу», так? Тому що насправді пропозиція «Голосу» і законопроект, він не є альтернативним. Тобто у нас є свій проект, він інший, у «Голосу» є інший проект, те, що стосується збільшити поріг повноважності з 12 до 17. А що пропонує Європейська солідарність? Дивіться, позиція Європейської солідарності.
точно насамперед доукомплектувати до повного складу 18 суддів, тому що тоді розстановка голосів всередині суду, вона змінюється. І такі рішення там, як скасування відповідальності за недостовірне декларування, насправді буде дуже складніше провести. І доукомплектувати цих суддів дійсно треба фахових за участі прозорого конкурсу міжнародних експертів, тому що якщо до 17 збільшити, то насправді буде дуже легко заблокувати роботу суду, і на цій підставі Конституційний суд він відразу може скасувати. Тобто ми знаємо, що рішення не підлягають оскарженню Конституційного суду. Тому зараз дійсно, наприклад, Петро Олексійович вчора зустрічався з послами G7. І знову ж таки ми озвучили свої міркування і пропозиції. І важливо, щоб ми всі врахували ризики. І нам здається, позиція Європейської солідарності, що важливіше докомплектувати, але професійними, порядними, за участі громадськості цих суддів. І тоді буде складніше всі ці рішення проводити в самому Конституційному суді. А вже в парламенті відновити законодавство антикорупційне, відновити всі ці норми і рухатись в правовому полі. Тому що ми з вами вже і сьогодні і Європейський Союз підтвердив, що законопроекти, пропозиція Зеленського – це антиконституційна. Тобто ми маємо в законному полі рухатись, а не ще більше поглиблювати цю конституційну кризу. Ну а ведь с другой стороны, судьи, которые принимали антигосударственные решения в составе Конституционного суда, ведь остаются. Тупицкий, у которого есть на территории Крыма, и который оформлял там земельный участок по российскому законодательству, он же там остается. Ну, дивіться, це ж вже вчора, мені здається, всі обговорять же Фліпсі Вовка. І відповідальність Зеленського, він призначив голову цього суду. Але згідно Конституції, знову ж таки, це незалежний орган. Як би нам не подобались ці судді, які прийняли це рішення, ми маємо змінити цю ситуацію в правовому полі. А так, знаєте, таке враження, що ми зараз цю пожежу поливаємо бензином. Не може бути такого. Далі, і попередній ваш гість правильно сказав. Треба слухати зараз позиції фахових людей, різні думки, треба широкі обговорення. Є це широке обговорення? Знаєте, окрім того, що президент запропонував неконституційний закон, який навіть не хоче голосувати монобільшість, то поки що немає жодних пропозицій. Знову ж таки, є вихід. Це законопроект Разумкова, там, де ми так само є співавторами цього законопроекту. Далі докомплектовувати суд, щоб, не дай Бог, вони ще якісь ганебні рішення не прийняли. А далі вже, знаєте, є повноваження суддів Конституційного суду. І треба, ми не можемо зараз, так сказати, ще більше ускладнювати ситуацію. Тому це потребує абсолютно широкого обговорення. У нас якраз завтра фракція, окрім держбюджету, ми будемо обговорювати і всі законопроекти. Дуже дякую вам, зрозуміло. Марія Іонова, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», була з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, як ви думаете, если законопроект президента Владимира Зеленского о распуске Конституционного суда Украины попадет в парламент, наберет ли 226 голосов? Станом на зараз ні. Тому що, власне, монобільшості як такої немає вже достатньо давно. І про це підтверджувало, власне, голосування законопроекту про запровадження ринку землі і законопроекту про банківську діяльність, які без європейської солідарності голосу просто б не могли прийняти. А, власне, тому ні. І плюс періодичні союзники президента в цих питаннях ОПЗЖ і «За майбутнє» в цьому конкретному питанні є його опонентом. Тому думаю, що ні. І є фактор можливого звинувачення в узурпації влади, який для низки парламентаріїв, я впевнений, стане таким стримуючим фактором, тому що за подібними звинуваченнями, наскільки я розумію, немає терміну давності. І
людина, яка підтримує цей законопроект, вона згодом, ну припустимо, після завершення президентської каденції Володимира Зеленського, вона може мати суттєві проблеми з українською правоохоронною системою. Мы видим, что сейчас президент Владимир Зеленский находится в неком цугцванге, когда какое бы он решение ни принял, оно будет неправильным и плохим. Но с другой стороны, мы видим, что Конституционный суд Украины потерял легитимность в глазах народа. Президент Зеленский, открывая, вот сейчас, если его законопроект попадет в Раду, он будет принимать такую более жесткую риторику, открывая этот ящик Пандоры, создает небезопасный для себя и для последователей прецедент. И все, что происходит сейчас, это просто манна небесная для Российской Федерации, для нашего врага. Как она это все может использовать и что нам сейчас грозит? Росія хоче показати світові, що Україна – це failed state, держава, що не відбулася. Ця позиція, вона в Росії притаманна ще до 2014 року. Навіть до окупації Криму і до розпалювання війни на Донбасі. Це треба розуміти. Тобто з цією позицією російські політики живуть починаючи з 1992 року. У них в цьому питанні інституційна пам'ять дуже працює. Я не згоден з вами в тому, що Конституційний суд повністю підірвав. Знаєте, от я коли бачу буквально свіже там опитування групи «Рейтинг», ну таке враження, що у нас вся країна занепокоєна рішеннями Конституційного суду. Ну вот 60 опрошенных граждан поддерживают законопроект Зеленского. Это вот последний опрос рейтинга. Ви знаєте, ну це, як на мене, виникає тоді питання. А де, яка доля тих 5 запитань, які 25 жовтня Володимир Зеленський нам поставив? А власне те, що у нас на сьогоднішній момент офіційно не підведені підсумки місцевих виборів. Де це все? Мені здається, на Банковій дещо захопилися запінгом, тобто перемиканням каналів впливу на суспільство. Володимир Зеленський має в даному випадку один недолік – диплом юриста в його кар'єрі, і тобто наявність юридичної освіти, вона передбачає у всякому разі іспит з конституційного права. Я б дорого віддав за те, щоб подивитися на заліковку Володимира Зеленського, де оцінка з предмету конституційного права, і поспілкуватися з викладачем, який у нього цей іспит прийме. Давайте подключим народного депутата України «Слуга народа» Неллю Яковлеву, который с нами сейчас на прямой связи. Пани Нелли, витаю вас. Доброго вечера, рада Доброго вечера. Как вы видите разрешение сегодня политического кризиса? Поддерживаете ли вы законопроект президента Зеленского о распуске Конституционного суда? Хочу сказать в первую очередь о том, что действительно конституционный кризис у нас продлится еще определенное время. На сегодняшний момент законопроект Владимира Александровича еще не рассматривался профильным комитетом. Исходя из этого, он еще не готов к рассмотрению Верховной Радой Украины. В то же время завтра у нас будет рассмотрение законопроекта, который временно возобновляет позиции об электронном декларировании, которые действовали до 27 октября 2020 года. Я считаю, что в рамках преодоления конституционного кризиса у нас есть ряд инструментов в рамках законодательного поля, так, чтобы мы не выходили за границы Конституции. В частности, вчера депутаты нашей фракции сделали также политическое заявление о том, что они призывают судей Конституционного суда, которые приняли это решение, уйти в отставку. То есть можно действовать и такими методами по разрешению конституционного кризиса. Вы поддерживаете законопроект Зеленского? Я считаю, что он достаточно жесток в своих формулировках, и нам лучше выйти из этого кризиса более компромиссными методами. В частности, у Владимира Александровича также есть инструмент по тому, чтобы изменить состав Конституционного суда. В контексте того, что увольнять судей Конституционного суда он не может, но в то же время у президента есть право отменить указ о назначении тех судей, которые были назначены по его квоте, ну, точнее, не по его квоте, а по квоте президента. Такое право у него есть. Поэтому президент может воспользоваться этим правом. Мы со своей стороны, как парламент, возобновим действие электронного декларирования на 2 месяца. Почему это важно? Обычно Конституционный суд, когда принимает решение, он устанавливает какой-то переходной период.
В данном случае переходной период не был установлен. По большому счету, действия парламента – это закрепление неизменности курса антикоррупционной реформы и в целом системы антикоррупционных органов, и также возможность действительно понять, каким образом мы будем действовать дальше. Также удивляет в этом контексте и позиция главы НАЗК, который не обратился даже за пояснениями в Конституционный суд по поводу того решения, которое было принято. Дуже дякуємо, пані Неллі. Неллі Яковлєва, народний депутат України, фракція «Слуга народу», була з нами на прямому зв'язку. Пане Євгене, резюмируя этот вопрос, резюмируя эту тему, какой наиболее вероятный, наиболее правильный выход сейчас может найти парламент? Какое решение наиболее оптимальное они могут принять? Найбільш правильний вихід, як це не парадоксально, об'єднує тема, дві теми нашого сьогоднішнього ефіру, об'єднує один підхід. Треба розуміти, що це питання не буде вирішено тут і зараз. Потрібно знайти рішення, яке буде не просто мати 226 голосів в залі Верховної Ради, а яке буде зрозуміле і нашим західним партнерам, і нашим, власне, співгромадянам. Бо коли 60% людей підтримують позицію Зеленського стосовно Конституційного суду, я в таких питаннях завжди хочу спитати, а скільки людей взагалі знає в Україні, який відсоток знає, скільки суддів в Конституційному суді? Я особисто в 2019 році стикався з тим, що я проводив, не соціологію, а просто людей питав, хто з них знають повноваження президента України. І люди, які були достатньо забезпеченими, в принципі, не були в якійсь складній ситуації, вони просто не знали цього і не знали, де це можна знайти і де це можна подивитись. Тому давайте не переоцінювати ступінь критичного мислення наших громадян. А виходити з цієї кризи треба поступово і покроково. Іншого виходу, я думаю, просто немає. Давайте перейдем к теме Донбасса. К нам подключается член украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске Сергей Гармаш. Пане Сергею, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Глава делегации Украины в трехсторонней контактной группе уверен, что у нынешнего президента Владимира Зеленского есть план «Б» по урегулированию ситуации на востоке Украины. Предлагаю вместе его послушать. Перш за все, я абсолютно переконаний, що такий план «Б» є у президента. Є такий план «Б» і в нашій групі. Але я не маю повноважень зараз вам про цей план говорити. Я думаю, що якщо взяти цю проблему, розділити те, що повинна була зробити Україна, вона, скажімо так, зробила більше, ніж не зробила набагато. І сказати, що ми сиділи і чекали, поки хтось щось робитиме, а ми спостерігали, це було б неправильно і нелогічно, і навіть образливо. Особисто я сприйняв би це як образу. Пане Сергею, насколько я понимаю, на предыдущих заседаниях трехсторонней контактной группы шла речь о том, чтобы каким-то образом разблокировать работу трехсторонней контактной группы. Вот когда будет готов соответствующий план «Б», о котором говорит Леонид Кравчук с украинской стороны, и что в нем может предложить Украина? Во-первых, нельзя сказать, что работа трехсторонней контактной группы заблокирована, потому что буквально сегодня я прочел, что договорились о разведении на 4 участках еще, сил и средств. Поэтому ТГК работает. Заблокирована на данный момент работа политической подгруппы и в какой-то степени гуманитарной подгруппы, потому что, опять же, в зависимости от политических требований, та сторона ставит вопросы обмена военнопленными. Насчет того, когда будет разблокирована работа политической подгруппы, это, скажем так, опять же, вопрос, наверное, не к нам, а к той стороне, поскольку она, то сначала выдвигала, вы помните, невыполнимое, на мой взгляд, ультимативное, опять же, требование об отмене восстановления Верховной Рады о местных выборах. Сейчас она выдвигает похожий, скажем, ультиматум, но уже хочет, чтобы Верховная Рада Украины приняла постановление, которым бы утвердила предложенный ею план действий, так называемый. Скажем так, на последнем заседании ТГК пришли к тому, что Леонид Макарович пообещал, что Украина предложит свой альтернативный план. И вот на основе этих двух планов ОБСЕ, в данном случае
посол Морель создаст какой-то альтернативный, скажем так, компромиссный документ, который мы и должны будем обсуждать. Вот на этом мы остановились. Сегодня, по идее, да, сегодня Леонид Макарович должен представить этот наш план. Но я бы не сказал, что это план «Б», который имеет в виду президент. Это наш план в ответ на план, предложенный той стороной. А вы можете раскрыть немного, или пока еще нельзя, что представляет из себя этот план «Б»? Ну, во-первых, есть несколько вариантов, один из которых я в том числе готовил, и я не знаю, какой план будет избран, скажем, для того, чтобы сейчас представить той стороне. Поэтому ну, я думаю, я не имею права пока об этом говорить, пока не будет это официально. Опять же, план будет передаваться не той стороне, а ОБСЕ. Единственное, что я могу сказать, что судя по тому, что та сторона, я считаю, сознательно спровоцировала или сделала слив своего плана в украинские СМИ, а этот план является неприемлемым вообще для Украины, на мой взгляд, то, наверное, они не настроены на обсуждение реального какого-то плана действий по выходу из кризиса, да, и по выполнению Минских соглашений. Их действия направлены скорее на дестабилизацию ситуации в Украине вот таким провокационными документами. Пане Евгена, и к вам вопрос. 9 декабря истекает срок в 1 год, который отвел себе президент Владимир Зеленский для завершения войны на востоке Украины. Какие будут дальнейшие его действия? Про це краще спитати президента Зеленського. Це ж його слова були, що він собі відводить 1 рік. Я думаю, що це насправді була суттєва помилка, якою росіяни дуже вправно скористалися. От я слухаю пана Сергія і не знаю, як у Володимира Зеленського, а виходить, що у російської сторони є план «Б». Тобто вони спочатку гралися з постановою Верховної Ради про місцеві вибори, на це здійснювали інформаційний тиск. Тільки пройшли місцеві вибори, вони вже витягнули нову карту з колоди, тобто вони вкинули свої вимоги, начебто на засіданні тристоронньої контактної групи, але не очікуючи українського варіанту. І Україна вже в цьому питанні грає, як то кажуть, другим номером, причому грає другим номером на власній території, бо конфлікт відбувається ж, власне, в Україні, але з активним залученням Росії. І зробили це в такий спосіб, що Росія вчергове могла сказати, знаєте, показати, а ручки вот они, ми тут ні до чого, їх там нет. Це, на жаль, свідчить про те, що в Росії більш системний підхід, більш системне бачення, ніж в Україні. Це не претензія до членів української делегації в тристоронній контактній групі. Це просто свідчення того, що Росія з цим працює більш системно. Україні, очевидно, взагалі, як на мене, бракує стратегії повернення Донбасу і Криму як таких, вже не говорячи про ті перипетії, які ми зараз бачимо в тристоронній контактній групі. Дуже дякуємо, пане Євгене. Євген Магда був з нами на прямому зв'язку, директор Інституту світової політики. Пане Сергію, каким вы видите будущее участия Украины в трехсторонней контактной группе в Минске? Видите ли вы возможность реализации Минских соглашений, реализации урегулирования войны на востоке Украины в рамках этого переговорного процесса? Я считаю, что Минские соглашения на сегодняшний день уже, да, вот спустя 5 лет, спустя, скажем, многие процессы, которые произошли у нас, в том числе децентрализацию, они уже становятся выполнимыми, если у России будет политическая воля на то. Я имею в виду выполнимыми с точки зрения безопасности Украины и возвращения Украины де-факто, а не де-юре на оккупированные территории на востоке Украины. Поэтому здесь очень важна, правильно сказал господин Магда, стратегия действительно. Я, например, принимаю его упрек в том, я тоже считаю, что нам недостаточно стратегии. И единственное, с чем я не согласен, что если у России нет, скажем, плана А или плана Б, у России один план А, и она четко гнет свою линию на субъективизацию вот этих сепаратистских объединений, на то, чтобы представить все это конфликтом внутреннеукраинским, и она от этой стратегии не отходит. Вот у нас, к сожалению, действительно непонятно, что происходит со стратегией, потому что у нас куча планов, и мы даже не всегда понимаем, какой и когда работает, да, или какой когда должен работать. Поэтому будущее есть. У нас, скажем, все зависит от нас, от нашей настойчивости, от нашего
единства, опять же, и от готовности идти на риски, скажем так, от нашей принципиальности в отстаивании своей позиции. Дуже дякую вам. Чохсагулна Сергей Гармаш, член украинской делегации в трехсторонней контактной группе в Минске, был с нами на прямом зв'язку. А мы переходим к следующей теме, к Нагорному Карабаху. Вот буквально за несколько часов до нашего эфира президент Азербайджана Ильхам Алиев объявил о взятии под контроль вооруженных сил Азербайджана еще 7 населенных пунктах. Речь идет о селах Миряк и Кавдар Джебраильского района, Мишеди-Исманлы и Шефибейли-Зангеланского района, Башарат, Гора-Кишиляр и Гораджалы Губадлинского района. Подключаем к нашей беседе Азербайджан. Рахман Гаджиев с нами сейчас на прямой связи, главный редактор сайта First New Media. Рахман Бей, салям алейкум. Алейкум салам. Добрый вечер. Добрый вечер. Какие у вас новости? С какой интенсивностью сегодня продолжаются боевые действия за Нагорный Карабах? Спасибо. У нас новости хорошие исключительно. В принципе, как вы уже озвучили, господин президент сообщил посредством своего твиттер-аккаунта о том, что освобождены еще 7 населенных пунктов Азербайджанской республики на оккупированных территориях. И, в принципе, это не может не радовать каждого азербайджанца. Последние несколько недель твиттер президента превратился, скажем, в самый главный источник новостей нашей страны. Все мы с нетерпением ждем от него сообщений, и они регулярно появляются. Более того, анализ источников армянской стороны тоже дает определенный повод для оптимизма, потому что сегодня главарь марионеточного режима Раик Арутюнян сообщил посредством соцсетей о том, что административные функции, органы так называемые, выполняющие административные функции, перенесены с оккупированных территорий Азербайджана из Нагорного Карабаха в Ереван. Более того, продолжается возбуждение уголовных дел в отношении его помощников, его сторонников, которые сбежали, так называемые, дезертировали, будет правильнее выразиться, наверное, и уклонились от службы в армии и вообще поддержки своего руководства. То есть ситуация, в принципе, очевидна. Азербайджан продолжает свою победоносную поступь, продвигаясь все дальше и дальше, освобождая все больше и больше территорий, беря их под контроль. У армянской стороны к нашему удовлетворению ситуация диаметрально противоположная, и мы видим, что на этом фоне они продолжают свои воззвания к мировому армянству, потому что людей у них катастрофически не хватает. Как я уже отметил, люди бегут. Более того, они даже сегодня, насколько я знаю, закрыли единственную дорогу для гражданских транспортных средств, которая соединяет Карабах посредством Лачинского коридора и Армению. То есть таким образом они пытаются отрезать вот эту самую территорию и не дать возможность утекать просто людям из Карабаха. У нас в Украине военные эксперты отмечают важность, стратегическую важность Лачинского коридора, город Лачин. По вашим данным, насколько близко сейчас подошла азербайджанская армия к этим стратегическим точкам? Я бы, конечно, я внимательно слежу за украинскими экспертами, действительно очень интересные аналитические выкладки. Но мы в Азербайджане хорошо усвоили и прекрасно понимаем, что главным источником информации, достоверной информации являются официальные органы Азербайджанской республики, в частности Министерство обороны. В данный момент каких-то официальных, скажем так, заявлений по поводу Лачинского коридора не было. Но наблюдение за, скажем так, направлением развития фронта и сообщения армянской стороны говорят о том, что азербайджанская армия продвигается в этом направлении, и вполне возможно, что армяне уже не контролируют полноценно те районы, о которых еще официально не объявлено. То есть я не думаю, что они стали бы просто так бежать из Хан-Кенди, которая называется Степанакертом, если бы угроза не была бы уже близко. Накануне президент Азербайджана заявил о готовности остановить боевые действия в Нагорном Карабахе. Давайте его вместе послушаем.
Якщо прем'єр-міністр Вірменії візьме зобов'язання про звільнення решти територій, то ми готові зупинитися сьогодні ж, поки він не взяв на себе таких зобов'язань. Чим швидше закінчиться війна, тим краще. То есть правильно ли я понимаю, вот пока премьер-министр Армении Никол Пашинян придерживается такой воинственной риторики, военная фаза не закончится? Наш президент неоднократно повторял, что Азербайджан действительно готов, и он готов был уже давно, еще до начала боевых действий этой активной фазы, этой войны. Мы продолжали мирный переговорный процесс по регулированию конфликта. И сейчас мы готовы. Но мирные переговоры не могут вестись только одной стороной. Для этого нужна конструктивность, для этого нужна готовность и противоположной стороны тоже. Поэтому президент постоянно подчеркивает, наш президент, он говорит о том, что премьер-министр Армении должен изменить свою неконструктивную позицию. Он на протяжении долгих лет своими заявлениями, поступками и отношениями делал все, чтобы сорвать этот процесс. И сейчас он должен доказать, что армянская сторона действительно готова к миру, готова говорить о мире. Для этого есть определенные условия, которые выдвигала азербайджанская сторона. Безусловно, это исполнение резолюций Совбеза ООН, 4 резолюций, согласно которым армянская сторона должна покинуть оккупированные территории. Безусловно, это должна быть конкретная какая-то программа, это график, согласно которому они должны покинуть эти территории. Конечно же, армянская сторона должна признать территориальную целостность, которая нерушима Азербайджанской республики. Но пока этого всего нет, пока нет даже намека на изменение в позиции армянской стороны, и в частности ее лидера Никола Пашиняна, ни о каких переговорах, конечно, говорить не приходится. Çok sağ olunuz Rahman Bey. Rahman Гаджиев был с нами на прямой связи из Азербайджана, главный редактор сайту First New Media. Основным событием сегодняшнего дня это также выборы президента в Соединенных Штатах Америки. Напомню, вчера был основной день голосования на президентских выборах. За главный государственный пост борется действующий президент Соединенных Штатов Америки Дональд Трамп и представитель от Демократической партии, кандидат, экс-вице-президента Соединенных Штатов Джозеф Байден. Голосование на президентских выборах США завершилось сегодня днем, а там уже ночь, на подсчет затягивается, и итог окончательный пока что не очевиден. По оценке NBC на данный момент Байден получает 224 голоса выборщиков, Трамп 213. По оценке Fox голосов у Байдена 238, у Трампа 212. CNN сообщает, что у Байдена 224 голоса выборщиков, а Трамп получает 213 голосов. Для победы, напомню, кандидату в президенты необходимо получить по меньшей мере 270 голосов выборщиков. Результат в колеблющихся штатах пока что еще не ясен. Это добавляет дополнительную интригу, как и голосование по почте. С нами сейчас на прямой связи Борис Тизенгаузен. Давайте его подключим к нашей беседе. Эксперт с управления репутацией. Пане Борисе, вітаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Следите ли вы за выборами в Соединенных Штатах Америки? Вот остается ли для вас некая интрига, или же все-таки итог результатов выборов уже ясен? Безусловно, интрига остается. Байдену нужно удержать сейчас победу в 3 колеблющихся штатах, где он вырвался вперед. Это Висконсин, это Мичиган и Невада. В Мичигане он вырвался буквально час назад, то есть до этого там лидировал Трамп. И вот к этим 3 штатам приковано внимание, потому что штат Висконсин дает 10 голосов выборщиков, штат Мичиган дает 16 голосов, и штат Невада дает 6 голосов. То есть вот где нужно Байдену удержать. Сейчас наблюдаются такие резкие скачки в пользу демократов, особенно в штате Мичиган. То есть там Трамп уже нервничает в своем Твиттер, говорит, что там массовые фальсификации, вы откуда-то из других почтовых серверов почту кинули и так далее, и так далее. Поэтому ситуация очень напряженная, и мне кажется, что до сих пор непонятно, кто же все-таки будет победителем. А я напомню, что выборщики номинально все-таки голосуют через 41 день, но я думаю, что завтра к утру мы будем уже понимать, кто станет президентом в Соединенных Штатах.
Американские СМИ показывают социологию, и вот одна из них твердит о том, что 35% американцев считают, что последующие 5 лет Америка узнает всю трагедию гражданской войны. Насколько это вероятно? Но мне кажется, это больше страшилки, потому что я до сих пор не понимаю, как Трамп может не согласиться с законными результатами выборов. У них же считают намного быстрее, чем у нас, потому что когда вы голосуете, большинство, я сейчас про почту не говорю, но вот когда вы голосуете на избирательном участке, вы кладете Пане Борисе. машину. Да-да, простите, пропадает Да-да, связь. просто Вы кладете, прервался. Мгм. да, вы кладете бюллетень в специальную машину, которая сканирует этот бюллетень. В условная ЦВК отправляются результаты выборов. Поэтому так быстро считают голоса в Соединенных Штатах. И нам важно что для Украины в этом случае? Нам важно понимать, и в частности, мне кажется, что Зеленский это понимает, что нам нужна не поддержка Байдена и демократов, не поддержка Трампа и республиканцев. Нам важна поддержка двухпартийная в Соединенных Штатах, потому что вчера, я напомню, голосование не только за президента, вице-президента в Соединенных Штатах, но и за 1/3 Сената переизбирают и полностью переизбирают Палату представителей. То есть вот весь Конгресс, который фактически будет влиять на принятие решений по Украине, на выделение военной помощи. То есть нам нужно дружить и с республиканцами, и с демократами. Но тем не менее мы видим, как сегодня Дональд Трамп уже ликует и объявляет о своей победе. Давайте его послушаем. Ми готувалися до перемоги на цих виборах і, відверто кажучи, ми перемогли. Наша мета зараз – забезпечити цілісність на благо нації. Це дуже важливий момент. В Україні проходить велике шахрайство. Ми хочемо, щоб все голосування припинилося. Ми хочемо, щоб закон застосувався належним чином. Навіть підемо до Верховного суду США. Ми не хочемо, щоб вони знайшли бюлетені о 4 годині ранку і додали їх у список. Кандидат в президенты Джозеф Байден тоже говорит, что он на пути к победе на выборах. Вот его цитата. Ми йдемо до перемоги на цих виборах. Ми дізналися про це завдяки безпрецедентному достроковому голосуванню поштою. Проте це займе деякий час. Нам потрібно набратися терпіння, поки важка робота з підрахунку голосів не буде завершена, поки не будуть підраховані всі бюлетені. Вот, пане Борисе, если предположить, что выборы в Соединенных Штатах Америки побеждает Дональд Трамп, а вот демократы-либералы, его противники, утверждают, что американская либеральная демократия не переживет второго срока Трампа. Что думаете? Ну, я думаю, что первый срок они пережили и переживут и второй, потому что рядовому американцу не важно, сколько Америка выделяет помощи Украине или Сирии или еще где-то. Ему важно, что у него в кошельке, что у него с социальным страхованием и что у него с поддержкой от государства. В принципе, в период жесткого локдауна, жесткого карантина отрыв Байдена от Трампа составлял почти 15 пунктов, 14 пунктов. И мы видим, что сейчас они идут практически вровень. А это все-таки подтверждение того, что Трампу экономику удалось удержать. Как он будет ее удерживать дальше, это вопрос другой. То есть это говорит о том, что в принципе к окончанию первого срока президентства у Трампа высокий кредит доверия. Представьте себе на секундочку, что в Украине после первого срока президентства какой-то президент вровень шел с новым кандидатом. Вот поэтому остается надежда у Трампа. Поэтому я думаю, что нас ждет все-таки в некоторых штатах пересчет голосов, потому что Трамп пытался торпедировать инициативу с голосованием почтой. Он прекрасно понимал, что почтой голосуют 2/3 примерно приверженцев демократов. Поэтому я думаю, что пересчет нас ждет, я думаю, что жесткие баталии нас ждут, но я не думаю, что нас ждет гражданская война внутри Соединенных Штатов. Это демократическая страна, и покушаться на столпы демократии, на независимый демократический избирательный процесс, мне кажется, ни у кого духу не хватит просто.
Вот сторонники Трампа считают, что несправедливо винят Дональда Трампа в каких-то симпатиях к Российской Федерации и Владимиру Путину, потому что при Трампе Украине были предоставлены джавелины, при Трампе было усилено санкционное давление против России, в том числе и в вопросе Украины и украинской территориальной целостности. Но тем не менее, вот мы видим по заключениям ФБР и других разведывательных агентств Соединенных Штатов, что Кремль всячески пытается вмешаться в выборы на стороне Дональда Трампа. Вот как это объяснить? Дело в том, что тут вопрос. Трамп — это его была инициатива помогать нам выделять вооружение, или это инициатива Конгресса была, которой в одной из палат большинство у демократов. То есть Трамп единолично не решает вопросы внешней политики. Ему нужно подтверждение Конгресса. И поэтому Россия стала такой, знаете, палкой, дубинкой, которой Трампа постоянно били демократы, и он вынужден был принимать решения, которые он принимал. Что касается его симпатий в сторону Российской Федерации, да, они были. Он в разгар предвыборной кампании симпатизировал Путину, говорил, что он хороший правитель. Вспомните его странный визит в Хельсинки, после которого он вынужден был извиняться перед частью собственного народа. Поэтому Трампу нравится Путин. Трамп бы сам хотел иметь такие полномочия, захотел, прикрутил какие-то СМИ, захотел, посадил неугодных. Но, к сожалению, Америка, или к счастью, демократическая страна, где это все невозможно. Поэтому все-таки есть в нем небольшая часть авторитарного правителя. Вот вы выше верно отметили, что для Украины действительно важна двухпартийная поддержка Соединенных Штатов Америки. Но учитывая то, что вот мы сейчас с вами обговорили, все же, кто будет лучше для Украины? Никто не будет лучше. И вы знаете, когда демократы больше говорили о том, что они друзья Украины. Байден 6 раз был в Украине, а я напомню, Барак Обама за 2 каденции ни разу не был в Украине. Поэтому говорить можно многое, но давайте смотреть по тому, что сделано. То есть все-таки при Трампе Украина получала военную помощь, а при Бараке Обаме она ее не получала. Поэтому давайте... То есть вот система сдержек противовесов такова, что, скорее всего, по результатам этого голосования Палата представителей останется за демократами, и, возможно, Сенат будет республиканский. То есть опять нас ждет дружба и выстраивание отношений с 2 топовыми партиями в Соединенных Штатах. Поэтому давайте скажем нашим чиновникам, пользуясь возможностью, не нужно хлопать в ладоши, не нужно заранее поздравлять, не нужно оскорблять кого-то из кандидатов. Будьте дипломатами, дождитесь результатов выборов и понимайте, что нам нужна двухпартийная поддержка. Не нужно ссориться ни с той, ни с другой партией. У вас есть уже какой-то прогноз? По этим выборам? Да. Я думаю, что его пока нет ни у кого. Сильно резко и стремительно меняется ситуация. И на сегодняшний день, вот на сейчас, в штате Мичиган, где буквально 1,5 часа назад лидировала республиканская партия, отрыв составляет уже больше 30 тысяч голосов. Хотя в рамках общего количества проголосовавших, это почти 5 миллионов в этом штате, это мизерный отрыв. В штате Невада отрыв составляет 8 тысяч. В штате Висконсин отрыв составляет порядка 20 тысяч. То есть это капля в море, и все еще может измениться. Поэтому никаких прогнозов пока делать не буду, и с интересом слежу за этой избирательной кампанией. Спасибо большое. Дуже дякую вам. Борис Тизенгаузен був з нами на прямому зв'язку, експерт з управління репутацією. Ну а я с вами прощаюсь ненадолго. Мы прерываемся буквально на 5 минут, а далее в этой студии мы продолжим наш эфир уже на крымско-татарском языке. Не переключайтесь, корушки.